Чай з обліпихою. Інгредієнти: 150 грамів ягід обліпихи, вода і мед. Ягоди необхідно промити, зі 100 грамів ягід зробити пюре і додати в нього залишки ягід. Залити все окропом приблизно 600 мл і дати настоятися 10-15 хвилин. Чай подавати з медом. Щоб отримати ще більш корисний напій, можна приготувати обліпиховий чай з імбіром. Для приготування такого чаю необхідно взяти 100 грамів обліпихи, 2 столові ложки імбиру, зірочку бад'яну і паличку кориці. Ягоди потрібно промити і перетерти в пюре. До них додати подрібнений імбир і спеції. Залийте все окропом та дайте настоятися приблизно 5-7 хвилин. Смачного!